де замовили колесо відбой, замовили перильне огородження на дві сторони. От. Ну, плануємо це все зробити. А робите так, як я сказав? Так, так. Гір буде так, як я говорю, просто брати до вами, буде на все повернути. То коли ми почали будівництво? Ми почали будівництво в березні місяці. 2017-2017. По проєкту у нас взагалі то складає 24 місяці. Два місяці з них було на підготовку. Ну, ми йдемо з опереженням графіка. В цьому році мост буде зроблений і зданий в експлуатацію. Є якісь питання? Немає? Ну давайте, працюйте. Тут саме головне, щоб вінничани в цьому році заїздили по-новому. І ходили тут. Так. На сьогоднішній момент Сергій Анатолійович працює. Було на цій неділі 30 чоловік. Сьогодні вже 47 чоловік, а ветеран, ну, без ветерана працює. А так вже, я думаю, більше 50, бо тут 3000 чоловік. А от чого ми це зберемося? Кос, а як же? От вони всю повирізали, вон готують той кос. Да. Областування у косі обов'язково буде. Тобто вона є в проєкті, так? Так. Добре, дякую. По дорогам що?